12:30 ми знаходимося на водноспортивній базі Тернопільського ставу. У ці хвилини розпочинається нагородження призерів чемпіонату України з вітрильного спорту. Іван Колодницький здобув перемогу у класі «Біктехно» 293. Під час змагань за два дні взяв участь у 7 гонках. Вітрильним спортом займається 4 роки. Я саме на цій дошці виграв чемпіонат України по віндсерфінгу. Коли всі приїхали в Тернопіль і підготувалися до змагань, всіх були нові вітрила, а в мене не одне з нових вітрил. І я взагалі не сподівався на такі результати, але так показало, що я виграв. Мій тато, ще коли був юнаком, теж займався цим спортом. Тато сказав про тренера, це його друг. І я пішов, і так мені сподобалось, що до сих пір ходжу. У класі RSX серед дівчат перемогу здобула Анастасія Валькевич із Миколаєва. Вітрильним спортом дівчина займається 13 років. Я перемогла у класі RSX. Це дорослі спортсмени. Це олімпійський вид програми. 10 років їжджу на змагання. Було 7 місце на перших юнацьких олімпійських іграх. Друге на чемпіонаті світу до 21 року. Перше у класі рейсборд на чемпіонаті світу. Це було у 2013 і 2014 роках. У класі RSX серед чоловіків першим став Олександр Гончаренко із Миколаєва. Він 10 років займається вітрильним спортом. Погода нам не сприяла. Вітру не було. Умови змагань важкі, оскільки став маленький. Але для мене це не перша перемога. В Європі я був другим, на чемпіонаті світу зайняв 4-те місце. Це Анжеліка Грикава із міста Світловодськ Кіровоградської області. Отримує нагороду за перше місце у класі «Біктехно» серед дівчат. Це друга її перемога у чемпіонаті України з вітрильного спорту. Першу здобула минулої осені. Ось це моя вітрильна дошка. Ми її везли сюди 800 кілометрів для того, щоб перемогти. І нам це вдалося. Підштовхнув мене до цього спорту мій батько. Тому що він в своєму дитинстві теж цим займався. Він сказав, давай спробуємо цей спорт. Це батько Анжеліки Гаркавої Володимир. Займаємося ми в місті Світловодськ. Вона в нас одна займається на всю Кіровоградську область, на жаль. Ну нічого, ми стараємося, ми пробуємо. Тобто от порядку номер 1-4, 1-2-4. Найзапеклішою боротьбою була, звичайно, боротьба серед дорослих хлопців. Це в олімпійській програмі RSX. Там практично до останньої гонки не було відомо переможця, і друге за друге, третє місце точилась боротьба. Але найсильнішим виявився Олександр Гончаренко з Миколаєва. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини.